Доброго дня. Ми зараз біля вежі Вінниці знаходимося, символу Вінниці. Новим символом Вінниці стала майнінгова ця ферма, яку знайшло СБУ, з там 500 комп'ютерів, 380 плейстейшнів. Скажіть, будь ласка, завтра ви плануєте пікетувати Обленерго. Які ваші будуть вимоги? І свого часу ви приходили з свинячою головою до Обленерго. Який символ пікету буде завтра? Можу сказати, що Поліщук для нас дуже давній, навіть не опонент, а ворог. Починаючи від того, як він тероризував жителів міста Вінниця, відключаючи водоканал від постачання електроенергії, також замовляючи мене через кримінальні кола, побиття мене, тобто ж займався такою, можна сказати, замовною сферою проти активістів. З тих пір для нас це принциповий опонент. Дана ситуація з майнінгом, вона вийшла за території України, мало того, за територією СНГ, це вже і в Штатах обговорюється така унікальна майнінгова ферма. Це вже скандал на міжнародному рівні. Маю інформацію, що друзі пана Поліщука 2 роки тому шукали фахівців з майнінгу. Я особисто спілкувався з цими людьми, всі люди самі на нас вийшли, сказали, що так, дійсно, ви правильно піднімаєте. Взагалі майнінг, він дуже поширений серед знатоків, але не в таких об'ємах. Це найбільша станція майнінгова, мабуть, країни СНГ, взагалі найбільша. Поліщук має до цього безпосереднє відношення. Наші вимоги – це перше – звільнення Поліщука, друге – вручення йому підозри з приводу нанесення величезних збитків державі. І третє – це вручення також підозри і встановлення його поплічників з приводу ухилення від сплати податків. Це також підозру, яку має вручити Генеральна прокуратура. Так, СБУ тут ні до чого, але Генеральна прокуратура, і СБУ має рекомендувати Генеральній прокуратурі вручити йому також і підозру по ухиленню від сплати податків. Пан Поліщук, безпосередньо це його ніша, цей майнінг. Поясню чому. Приміщення, воно належить Обленерго. Зараз ми маємо достовірну інформацію, знову ж таки, від робітників Обленерго, яких зараз Поліщук всебічно намагається, вибачте за слово, нагнути, щоб вони його відбілили. Від цих робітників ми знаємо, що дане приміщення зараз заднім числом передасться в оренду IT-фірмі. І завтра, знову ж таки, журналісти, коли будуть брати коментар у Обленерго, Обленерго буде казати, Вінниця Обленерго, слуги Поліщука, можу так сказати, будуть відповідати, що це приміщення не наше, айтішники взяли його в оренду, і там айті-бізнес якийсь свій впровадили. Насправді, знаючи від людей, які не зійшлись з людьми Поліщука, домовленостях зробити цю майнінг-ферму, ще 2 роки тому вони почали її робити. Почали робити, і мінімум 2 роки ця ферма працює. Ще хочу сказати з приводу того, що власник нашого Вінниця Обленерго є пан Григоришин. Пан Григоришин, мабуть, мабуть, йому подобається відчувати себе лохом, нагнутим лохом, вибачте за таке слово, не літературне, або навпаки літературне, тому що його найманий робітник, пан Поліщук, який є директором Вінниця Обленерго, а Вінниця Обленерго належить Григоришину, його, вибачте за слово, нагнув. Він крав і в держави, і в Григоришина. І якщо після такого грандіозного скандалу міжнародного рівня Григоришин не звільнить Поліщука, то Григоришин або лох, і йому це подобається, що він лох, або Григоришин в темі. Ну, тут варіантів небагато.